Це найтехнологічніші палички для їжі. Їми можна не тільки їсти роли, а це що, лучбові? А й використовувати як цифровий вологомір зерна. Опускаємо щуп в сухий рис, бачимо 8,5-8%. І опускаємо щуп в вологий рис, бачимо 28,5%. Все дуже просто і миттєвий результат. Цим приладом можна поміряти вологість зерна на глибині, не розкриваючи мішок, а просто проткнувши його. Ця штука відкалібрована на 8 різних зернових культур. Але не забувайте, основна задача цих металевих паличок – це їсти роли.